За те, щоб дозволити багаторічному керівнику атомної станції доповідати російською, проголосувала більшість присутніх обранців. Проте свободівська меншість все-таки добилася свого і фізично перешкодила доповіді. Депутати інших фракцій обурилися такою поведінкою колег, мовляв, є набагато важливіші питання для очільника Хмельницької атомної. Надзвичайно велика кількість людей виїхала з Хмельницької атомної електростанції в Росії. Я можу сказати, Андрій Петров, за ким навіть працював, він сьогодні Росатом очолює. Директор Балаковської атомної електростанції, який був Хмельницької атомної електростанції, Калінінська, тепер Вікін, директор атомної станції, Хмельницької атомної електростанції. І ті люди, які залишилися, головні інженери, директор, начальники цехів, працюють в Україні, в інтересах народу України і для України. Того самого Панащенка уже 5 раз переманює до себе Російська Федерація, але він громадянин України і він не залишає цю землю. Сьогодні так сталося, що атомщиків готувало лише Московське вище училище Пауна і Новосибірський університет. У результаті інформацію зачитав голова депутатського корпусу Михайло Загородний, а керівнику атомної станції Миколі Панащенку стало зле і довелося викликати швидку допомогу. Розійшлися думки і щодо питання про надання бійцям-добровольцям, які брали участь в антитерористичній операції, статусу учасників бойових дій на території області. Самі бійці кажуть, подібні рішення вже ухвалили в інших областях. Залишилась невеличка кількість добровольців, які через травми, поранення, особисті переконання чи обставини не змогли вступити у Збройні Сили, назваючи Міністерство внутрішніх справ. Така кількість на Хмельницькій області залишилась невелика, небагато. Зразу кажу, це буде десь чоловік 30-40 по всій області. Це ті, хто не змогли увійти по якихось причинах, можливо, навіть травми. Представники влади зауважили, вказаний статус добровольцям має надати держава. Юристи і обласної ради, і обласної державної адміністрації прийшли до висновку, що дане рішення буде неправомірно, якщо воно буде прийнято рішенням обласної ради. Арбітром у суперечці виступив народний депутат України Сергій Мельник. Досить логічно почати з обласної ради, те, що сказав Попов, мені здається, є більш логічним, ніж те, що сказав начальник управління соціального захисту, тим більше назвавши це рішення популістським, що навіть ріже трохи слух. За 67 і рішення прийнято. Доки обранці аналізували майже півсотні депутатських запитів, під стінами будинку рад чекали пікетувальники. Селяни з Колодіївки Кам'янець-Подільського району приїхали заявити про незаконні оборудки із землею. На території села проходить дерибан землі, землю віддають кому не попадя, незаконно, а наші діди, прадіди, батьки, мами працювали і не мають навіть жменю зерна, щоб дати курці. Депутати слово пікетувальникам на засіданні не надали, тож ті занесли в сесійну залу символічний останній клапоть землі, яким вони згодні пожертвувати. За решту пообіцяли боротися. Кадрові питання цього разу також майже не обговорювали, тож декілька комунальних закладів області отримали нових керівників. Приміром, онкологічний диспансер очолив головний лікар Хмельницької першої поліклініки В'ячеслав Мороз. Каже, спеціалізований медичний заклад потребує нині реструктуризації. Необхідно вводити ліжка чи відділення, а саме з онкоурології, з онкоторакальної хірургії, з відділення передпухлинної патології. Необхідно впровадити в життя існуючий на папері центр, мамологічний центр. Нового директора отримало цього разу і комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький». Щоправда, новопризначений керівник поки не знає, як саме розвиватиме підприємство. Перший напрямок – це він повинен працювати по відновленню самостійно.
про те, що я наговорив. Другий напрямок – можливість розглядати про передачу комунальну власність міста Хмельницького. Третій варіант – це сьогодні про надання його в концесію. Четвертій варіант – по залученню під державні гарантії різних інвестиційних програм. Який спрацює? Я не знаю. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.